Well, this is the cellar of the Security Service headquarters here in Slavyansk. This is where the pro-Russia Ось це підвал Служби безпеки у Слов'янську. Тут проросійські сепаратисти тримали своїх бранців. Деякі полонені перебували тут 3 місяці. Умови, в яких вони утримувались, суворі. Ось залишки їжі, суп та щось для пиття. Бранці спали на брудних матрасах. Мили руки за допомогою такої пластикової пляшки на стіні. Тут також можна бачити Біблію. Очікувати на вирішення своєї долі у цій моторошній кімнаті було страшно. Коли сепаратисти почали свій швидкий відступ зі Слов'янська, частину бранців вони повезли з собою, інших залишили, і вони вийшли на свободу. Others were left behind and then ran free.